Інсулін. Закарпатці з діабетом з 1 жовтня 2021 року отримуватимуть за електронним рецептом. Такі новації набули чинності в Україні. Програма реімбурсації інсулінів діятиме за тим же принципом, що й програма «Доступні ліки». За допомогою електронного рецепта буде відшкодовуватися Національна служба здоров'я із аптекою, яка законтрактована із нею. По доступних ліках працюють більше, скажімо так, року, по бронхіальній астмі, серцево-судинних захворюваннях, плюс додається від завтра фактично люди, які мають цукровий діабет і потребують приймання інсулінів. Понад 6300 закарпатців щодня потребують інсуліну. За 4 роки це вже друга реформа реімбурсації інсуліну. Перша стартувала у 2017 році як пілотний проект, де були задіяні пацієнти, лікар та аптека, що випускає рецепт. Друга реформа у 2021 році додала до ланцюга ще й сімейного лікаря. Постанова Кабінету міністрів, деякі питання реімбурсації лікарських засобів за програмою медичної гарантії. І на даний час на неї, під неї підпадає відшкодування через НЗСУ вартості препаратів інсулінів для хворих з цукровим діабетом та десмопресину для хворих з нецукровим діабетом. Роль сімейного лікаря дуже важлива. Він буде займатися спостереженням за пацієнтом. Варто додати, змінився алгоритм отримання електронного рецепта та ліків. Відтепер хворий на діабет має звернутися до свого лікаря-ендокринолога, що складе індивідуальний план його лікування в електронній системі охорони здоров'я, де зафіксує діагноз із визначенням типу та дозування інсуліну. Електронний рецепт виписує сімейний лікар згідно з планом ендокринолога. Тому тим, хто ще не підписав декларацію, треба це зробити. А хто вже має договір, перевірить достовірність даних, особливо діючий номер телефону. На платформах Академія Національної служби здоров'я були навчання. Наші ендокринологи успішно зареєструвалися і пройшли курси, отримали сертифікат. Це понад 90% лікарів-ендокринологів пройшли теоретичну базу курсу щодо видачі процедури цієї. Але, на жаль, не з наших причин, не з наших моментів, практично потренуватися і виписати план лікування пацієнту не вдавалося. НЗСУ уже уклало договори з медзакладами і аптеками краю. Також встановлені медичні інформаційні системи на базі цих установ. Їх понад 40, але у Закарпатті зареєстровано 5. Зокрема, такі як Аскеп, Доктор Елікс, Медеїр Медікс. Фактично, від роботи цих медичних інформаційних систем залежить зараз швидкість виписування плану лікування, його створення і виписування в подальшому рецептів. Поки що ми маємо велику проблему на тому етапі, що вони були не готові вчасно до впровадження функціоналу, не були створені функціонали саме в цих системах. І вони створилися тільки останній тиждень, а дві з них тільки вчора запустилися до роботи. Відповідно, такі райони, наприклад, як Іршавський район великий, місто Ужгород, Міжгір'я, які заключили саме з Медеїром контракт, вони до вчорашнього дня навіть не мали можливість потренуватися. Технічні питання наразі вирішуються. Медики звертаються до інсулінозалежних, аби з розумінням віднеслись до ситуації.